Олексіо де Січкаріні представляє. Я встановив фан-клаб. Минуло півроку. У моєму випадку клапан допоміг добре. Я вже не відчуваю неприємного запаху каналізації в оселі. Працює він дуже тихо. Я тільки одного разу почув, як він спрацьовував. Особисто я вирішив проблему запаху каналізації за допомогою цього клапана. Висновок. Повітряний клапан можна розглядати як дієвий варіант для захисту від неприємного запаху каналізації. З вами був Олексіо де Січкаріні. Будьте веселі та здорові!